Мир вам, брати, мир вам, сестри. Слава Богу за кожне слово, яке вже ми почули на місці цьому від брата нашого пастиря. Прекрасні слова, якраз це буде епіграфом, то, що він говорив до сьогоднішнього того слова, яке я з Божою допомогою буду намагатися до вас донести. Бо одне діло, що я собі там надумав, а друге діло, як Господь розположить, дасть мені сили, тому що все від нього. Все від нього, і людина собі предполагає, Бог розполагає. Ви не раз чули таке вислів, такий вислів, що багаті теж плачуть, правда? Це якийсь серіал колись був, я не знаю, я серіали не дивлюся, але з тих пір, знаєте, люди якось так це залишилося, і люди про заможніх людей кажуть, багаті теж плачуть, теж плачу з такою усмішкою, певно, знаєте, з сарказмом. От люди такі прості, незаможні, кажуть, ха, багаті теж плачуть. Яка в них там може бути плачі? Що в них, які там проблеми? От, знаєте, людина живе, бореться за виживання, більшість людей досить невеликий має достаток. І з року в рік, розумієте, то люди дивляться, що краще купити, більше їжі чи якийсь одяг. І розумієте, воно з року в рік людину пригнічує, насправді. Пригнічує, це боротьба за виживання, боротьба. Вона людину опустошає, людина робиться злою, людина починає, перестає радіти життю. Людина думає, ну чого ж воно так, ну скільки ж то можна, з року в рік, ну живу чесно, ніяк якось я не можу вибратися на якісь. От якби мені трохи грошей, чи більше грошей, і людина думає, і тоді всі мої проблеми, певно, що вирішаться. Більшість людей так думає, що от дав би мені Бог, ну що йому шкода, чи що? Ну дай же ж мені ті гроші, які мені не вистачає. Ну ти ж бачиш, і на це нема, і на це. І ті діти вже підростають, що хочуть, а в школу їх всіх зібрати, а потім вирости якось вивчитися треба, а і самий ще не старий, якось хочеться ще трошки пожити. Ну що ж це таке? Людина така забита, думає, оті багачі, багаті теж плачуть і сміється. Проте, сестри, вони насправді плачуть. Я знайомий з кількома досить багатими сім'ями, не то, що я їх друг, то я такий для них, просто ми знайомі. Ні, ну вони не такі багаті, що вони на літаках своїх літають і яхті, як в Абрамовича мають. Ні, вони не мільярдери. Вони, повірте мені, досить багаті люди. Проблем з матеріальних у них нема ніяких. Тобто, ну ніяких взагалі. Все, що доступно купити, вони собі можуть купити. Ви знаєте, я не бачив там щасливих людей. Ну не бачив. Я і так приглядався на ті сім'ї. Розумієте, спокою нема. В сім'ї гармідер, діти погано до батьків, батьки до дітей, якісь постійно чвари. Абсолютно. Я про любов не кажу. Поваги навіть немає один до одного. Розумієте? Думаю, що ж таке? Що ж таке? Чому таке є? Ну, з бідними я розумію, чому. Я розумію, є чітка причина. Що ж таке робиться з багатими, я думаю? Знаєте, перше, що приходить голову, вони не знають Бога. Ну, вони з вами не погодяться. В їхньому розумінні вони знають Бога. Ходять до церков майже всі. Знаєте, є досить люди навіть набожні є. Вони, там, цих є 12 свят, наприклад, там православні, греко-католики їх святкують. Вони навіть на роботу це не виходять. По їхньому вони, як то кажуть, набожні. Але чи пізнали вони Бога? Чи істину пізнали Бога? Я так і собі роздумував. І що таке пізнання Бога? Щоб не впадати в якісь високі теології, філософії, є перше послання апостола Івана, це другий розділ з третього вірша. Там дуже просто й доходчиво написано, що таке пізнання Бога. А що ми пізнали Його, розуміємо з того, що дотримуємося Його заповідей. Дуже просто, бачите, формула дуже проста. Щоб ми зрозуміли, що ми Його пізнали, Господа. Це ми розуміємо з того, що дотримуємося Його заповідей. Просто. Хто говорить, я пізнав Його, але заповіді Його не виконує, той не правдомовець і не має в ньому правди. А хто дотримує Слово Його, в тому істину любов Божа здійснилася. З цього пізнаємо, що ми в ньому. Хто говорить, перебуває в ньому, той повинен робити так, як він робив.
Брати і сестри, ми з вами на шляху до пізнання Господа. Так, на цьому місці. Ми пізнаємо слово Його. Це значить шлях пізнання Господа. Божі постанови, Божі закони, Божі правила життя. Правила життя. Біблія – це така велика книга життя, де є на всі випадки правило. Що, де, як, коли робити. Я собі думаю, ну а щось таке є конкретне, яке впливає на наше життя і не дає нам спокійно жити. Особливо для, наприклад, багатих людей. Є в того самого апостола Івана, в тому самому першому розділі, першому посланні, другий розділ, 15-й вірш, є всім відома вам фраза, на яку ми сьогодні будемо опиратися. Не любіть світу, ні того, що у світі. Хто любить світ, у тому нема любові очі. Бо все, що у світі, похить плоті, похить плотська, похить очима, гордість життяйська не від отця, а від світу цього. І головне, світ минає і похить його, а той, хто виконує волю Божу, перебуває повік. Дивіться, як цікаво. Є таких, скажімо, три бичі або таких три змії, які кусають нас постійно. Похить плоті, похить очей і гордість життєва. Вона не дає спокою ні багатим, ні бідним. Багатим більше не дає спокою, тому що в них більше можливостей. Багатий має більше можливостей для всяких похотей і тим більше для гордині. Тим більше для гордині. Але чому? Чому все, що є у світі, не приносить радості? Тут написано. Тому що світ минає. Все тимчасове. Все тимчасове. Радості і задоволення, які ви отримуєте від світу, вони тимчасові. Одноразові. Все, що тимчасове і одноразове, надовго його не вистачає. І тому людина не задовільняється тим, що вона отримує від світу. І поступово всі ці радості мірські, плотські, які нам дає світ, вони починають навпаки нервувати, вони не задовільняють. А той, хто виконує волю Божу, перебуває повік. І протилежність. Воля Божа радості приносить на все життя. І оці три таких бичі, про яких я говорив, насправді це найбільша проблема взагалі в людському житті. Ну, сьогодні про всі три ми не зможемо поговорити. Часу немає. Але я тільки можу зауважити, щоб ми зрозуміли на рахунок похотєї, оце як було написано про ці похоті. Якось всі сприймають це слово похоть як щось таке сексуальне щось. Насправді, в різних перекладах по-різному написано, наприклад, у Вигієнка написано пожадливість плоті. Ну, пожадливість, погодьтеся, що це вже не якась там розпуста. Це просто все, що надмірне бажання плоті, це можна віднестися як до похоті. Тобто, якщо ви вночі йдете до холодильника з закритими очима, знаєте, як лунатік, відкриваєте і починаєте їсти якусь ковбасу, це похоть вашої плоті, брати і сестри, і вона до добра не доводить. Так що багато різних є похотей і страстей. Багато різних похотей і страстей. Що ж тут такого? Тут навіть можу зачитати про це місце, щоб ми... Це така ремарка, я сьогодні не про то, але ремарка, що ми зрозуміли. Вісаія, 57 розділ, 4 вірш. З кого ви глузуєте? Проти кого розширюєте рот? Висовуєте язик? Чи ви не діти злочину? Сім'я неправди. Розпалені похіттю до ідолів під кожним гілястим деревом. Тут написано, що похіть до ідолів. Тобто нестримне бажання поклонятися чужим богам. В Римлянах, 13 розділ, 14 вірш. А зодягніться в Господа нашого Ісуса Христа і піклування про плоть не обертайте на похоті. Оце піклування про плоть. Надмірне піклування про плоть може трактуватися як похоті. Так що похоть – це не завжди розпуста, брати і сестри. Це в тому числі розпуста, але не завжди. Є різні. Але сьогодні не про похоть. Сьогодні не про похоть, в нас інше. Більш таке важливе і серйозніше, на мій погляд, яке впливає на всіх, і бідних, і багатих. Ну, правда, у багатих, знову ж, більше можливість. Це гордість життєйська. У нас є проблема з тими гордостями у всіх.
Ці проблема в чому? Що вона є, гордість присутня завжди у всіх і у кожному. Гордість, як я вже говорив не раз, почалася з Едемського саду через гордоливе бажання Єви бути як боги, вони були вигнані з раю. Почалося все з гордості. Гордість, особливо, коли людина має успіх, запам'ятайте це про успіх. Людина має дуже великі шанси загордитися. І багатий, і бідний, тут нема різниці. І ця спокуса гордості дуже підступна. Вона зруйнує поступово наше життя, наше духовне життя, вона може повністю зруйнувати. Але мої сьогоднішні слова саме для віруючих, для дітей Божих, які знають науку Божу, які от іменно вивчають Слово Боже. Саме для них, я більш вузько буду сьогодні говорити, іменно для цих, для дітей Божих. Через гординю гріх входить в наше життя. Не раз це говорено було, що гріх, це знаєте, це такий корінь, що гордість – це корінь всіх гріхів, це така дорога пряма до всіх гріхів. Людина через гордість отримує дуже багато інших гріхів у своєму житті. І, ну, можливо, крім перелюбу, скоріше всього, перелюб все-таки не від гордині. І ці люди, про яких я говорив, от багаті люди, вони досить під власні гордині. Брат пастор колись згадував таку стару істину, що в сімейному житті люди, чоловік і жінка, вони різним випробуються. Жінка – бідністю, чоловік – багатством. І справді, от я замітив у цих багатих сім'ях, чоловіки набагато більш чванливі. Вони такі чванливі, дуже гордоливі. Ну, вони гордяться. Пам'ятаєте, як цар Навуходоносор вийшов на стіну, подивився на Вавилон, величний Вавилон, який я збудував. Ну, йому було чим гордитися, правда, зразу покарання за отримав, але було за це гордитися. Він побачив своє місто, яке він володіє, і велике в нього був фундамент для гордості. Так і це, коли людина є заможня, в неї велика база для гордості. Але це не означає, що ми, діти Божі, не маємо гордості в собі. Хоча, з іншої сторони, брати і сестри, я дивлюся на кожного з вас, скільки вже років в церкві, я нікого з вас не знаю, що бути тут якийсь гордець великий. У нас є всі різні характери, різні манери поведінки. Ну, я ні одного гордіця не бачу, не знаю. Знаєте, це християнське виховання. Воно все-таки, знаєте, ми під, бо можна сказати, часом там проповідник в серцях може сказати, от, говориш слово Боже, а воно народ в один вухо зайшло, друге вийшло. Це, ні, щось доходить. Ми з кожним роком ходимо перед лице Боже, слухаємо слово Боже, пізнаємо істину, про це трошки теж буду пізніше, пізнаємо істину, знаєте, і воно залишається в розумі, залишається в серці. І ми певним чином себе ведемо. Це називається християнське виховання. Нема в нас з вигляду в нас якоїсь особливого гордині особливої. Ми гарно виглядаємо, ми добре спілкуємося один з одним з одним. Ну, знаєте, це не означає, що гординя зовсім відсутня. В ній є одна проблема. Я вже сказав, що гординя – це корінь. А корінь, він, знаєте, схований. Завжди корінь схований. Глибоко. Він вміє дуже гарно ховатися. І я би вам запропонував такий коротенький тест, як знайти приховану гординю. Знайти. Вона є в кожного. В когось глибше, в когось ближче, знаєте. Хтось знає про це, хтось не знає. І головне тут знайти спосіб, як це зробити. Як це зробити, щоб ця гординя, просто для чого це робити? Щоб ця гординя в якийсь непідходящий час, минуту, хвилину, секунду для вас, з вас не вилізла і показала вас не дуже гарному світлі, і ви навіть самі цього не сподівалися. Так часом буває. Людина навіть не думала, що потім думає, ого, як це я так, я сам про себе навіть не думав, що я так можу. Так буває. І такий тест коротенький на гординю – це дві реакції людини. Я вже говорив вам, згадував про успіх. Що іменно людина в успіху підпадає дуже сильно під оцю спокусу загордитися. Коротенький тест. Ви його не раз говорили, я думаю, ви чули, але я потім вам в кінці скажу нюанс, про який ви навряд чи чули. Це тест на успіх. Успіх ваш і вашого ближнього. Що ви відчуваєте,
коли ваш ближній має успіх. Любий, брати і сестри, любий успіх. Матеріальний, духовний, от що підпадає під успіх, любий. Любий, який успіх є у вашого ближнього. Що ви під час цього думаєте? Ви радієте? Сказано, радійте з радіючими, плачте з плачучими. Ви радієте разом з ним? Ні, ну, звичайно, я кажу, ми маємо християнське виховання. Кожен з вас так скаже, радієм, радієм, радієм. А бо хто не радіє, ви можете сказати, ні, брате, ну якщо людина якась не радіє, то це скоріше не гординя, це скоріше заздрість. Так, це заздрість, але заздрість – це рідна сестра гордині. Який девіз заздрощі? Чому мені, чому йому точніше, а не мені? Це завжди девіз заздрощі. Людина в тому, що їй не потрібно, ніколи не заздрість. Ні одна жінка не заздрить чоловічій бороді. Правда? А чому? Вона їй не потрібна. Непотрібним речам ви не заздрите. Такого ніколи не буває. І коли ви кажете, чому йому, а не мені, ви цим кажете, що ви більш достойний. А це гординя. А це гординя. Тому, коли ви не радієте радості свого ближнього, успіху свого ближнього, задумайтесь, але ми скажемо ні. Ми радіємо. Ладно. Про один нюанс я потім вам розкажу. Тепер про більш тонкіше. Про ваш успіх особистий. Що ви про це думаєте? Я прочитаю вам, що думав про це Ісус, про свій успіх. Це Івана Лід Івана, 5 розділ, 12 вірш. Реакція Ісусу на свій успіх. Воістину кажу вам, син нічого не може творити сам від себе. Якщо не побачить отця, що творить, бо що творить він, те й саме творить так само. Вся слава отцю. Реакція Ісуса. Знову ж, Івана Лідвана, 5 розділ, 30 вірш. Я нічого не можу творити сам від себе. Як чую, так і суджу. І суд мій праведний, бо не шукає моєї волі, а волі Отця, що послав мене. Брати і сестри, вся слава Богу чи нам? Ну, Богу, звичайно. Кожен з нас каже Богу, бо ми діти Божі, ми християни, ми маємо християнське виховання. Звичайно, Богу. Але не спішіть. В цьому є один такий нюанс, якщо я вам говорив, коли я вам говорив. Один нюанс, який ми мусимо знати, щоб перевірити, що цей був тест до кінця виконаний. Оцей тест. Почну трошки здальше. Є така професія дипломати, ви знаєте, правда? Дуже поважні люди. Університети, де вчать дипломати, це самі престижні університети. Так от, дипломатів вчать одному дуже чіткому і жорсткому правилу. Бійся своєї першої емоції, тому що вона справжня. Повторюю, бійтеся своєї першої емоції. Це дипломатам там кажуть, тому що вона справжня. Дипломат має приховувати свої справжні емоції. Завжди. Дипломат, який не може приховати свою емоцію, страх, розпач, радість, люба емоція, яка є в людини, не може приховати, тому що дипломат має приховувати свої справжні емоції, щоб не показати, як насправді. Взагалі, робота дипломата – це показати, як не є насправді. Запутати. Це така робота дипломатів. І дипломат, який не може приховати свої справжні емоції, він профнепригодний. Знаєте, як льотчик, який боїться висоти, чи доктор, який боїться крові. Це його професійний обов'язок. Це дипломати, але ми не дипломати. Я вам скажу навпаки. Прислухайтеся до своєї першої емоції. Першої самої думки, яка у вас виникає при тому самому успіху вашого ближнього. От успіху вашого ближнього, знову ж, любий, матеріальний, духовний. І ви скажете, слава Богу! А у вас щось настрій упав. Так. І ти усміхаєшся, а настрій щось упав. А чого це він упав? Ну, ти ж радієш свого ближнього, мені успіх. А чого в тебе от щось так пиньк, і в тебе настрій упав?
А що таке? А тому що це перша емоція. А це вона справжня. А вона йде з глибини душі. От ви в цій першій емоції, ви не справі, ви справжні. Без цього нальота, християнського виховання, благочестя, без цього нальота, ви справжні. Воно вилізло з глибин вашої душі. Прислухайтеся до своєї першої емоції. Це дуже важливо. Ваш успіх. Тепер беремо ваш успіх. Ваша перша думка. Ах! Момент моєї слави. Який я красавчик. Красунчик, як молодь каже. Який я красунчик. Момент моєї слави. І так тебе починаєш розпирати від радості. Ти ходиш, такий хвіст розпушив, як павлін. А потім, ах, так, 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 так. Дякую тобі, Господи, слава Богу. Слава Богу, слава Богу. То кому? Кому слава? Тобі чи Богу? Ні, ти вже славу собі возніс. Тому що це перша твоя емоція. Прислухайтеся до своєї першої емоції. Вона справжня. І тоді прихована гординя вилазить. От вилазить через цю першу емоцію. І вона показує, що насправді в кожному з нас. І добре, коли ви її самі обнаружити. Добре, коли ви її самі знайдете, а не вона не вилізе в підходящий момент, і вам буде стидно. Бо один недавно був випадок, один чоловік дуже поважний, він вже старший. Знаєте, він ходив в православну церкву, він навіть, часом я бачу, в руках Біблію читає, гарно дуже говорить, дуже людина поважна, все. Я то знав, бо я з ним спілкувався, кілька разів знав, що там не все так просто, але оточуючи, думали, що це абсолютно така благочинна людина. І тут сталося так, що подія, яка йому дуже сильно не сподобалася. Він сам себе так показав, що ці оточуючі, які крім нього були, були в такому шоці, що вони уніміли всі. І вони всі почали, як там, ми не могли подумати про нього, та ми його роки знаємо, що з нього може таке полізти. Я бачу, йому аж самому незручно стало. Він аж сам себе здивував. Певно думав, звідки воно в мене полізло. Да, брати і сестри, да. Так буває, так буває. Часом треба копатися в своїх духовних внутрішніх. Що там є в тих потаємних закоулках нашої душі? Я знаю, що це неприємно. Неприємно. Не хочеться. Хочеться чинно, благородно сидіти. Гарно виглядати. Ніхто тебе не збурює. Ти гарно виглядаєш. Не хочеться, не хочеться. Але все-таки треба заглянути в себе. Часом заглянути, хто там насправді ховається. І є дві причини. Я б назвав вам дві причини, чому потрібно це робити. Копатися в тому, що не дуже приємно в своїх глибинах душі. Пам'ятаєте реакцію апостолів на тайній вечері, коли Ісус їм сказав, що між вами зрадник. Там в різних Євангеліях відрізняються тексти, але смисл один. Між вами зрадник, який мене зрадить. Ви пам'ятаєте реакцію апостолів? Яка реакція апостолів? Ісусе, та що ти? Та ми з тобою 3 роки ходимо. Та який між нами зрадник? Як таке можеш таке сказати? Так він сказав? Ні. Він сказав, чи не я, Господь? Кожний заглянув в глибини своєї душі. Оце правильна поведінка. Чи не я, Господи? Чи не я, Господи? Апостоли прекрасно виглядали, духовні люди, але кожний з них сказав, чи не я, Господи? А пам'ятаєте реакцію того молодого чоловіка, того юнака, який підійшов до Ісуса, сказав, що треба бути, щоб бути спасеним. І Ісус йому сказав, виконуй заповідь, і ви пам'ятаєте, він каже, я з юності своєї це все роблю. І Ісус щось йому більше сказав. Але якщо хочеш бути досконалий, то продай своє то багатство, роздай бідним і слідуй за мною. Пам'ятаєте, юнаку це дуже не сподобалося. Оце друга причина. Шлях досконалості. Є щось більше, чим просто бути спасеним. Шлях досконалості. От на цьому шляху досконалості часом треба заглядати в глибини своєї душі, в потьомки своєї душі. Що там є насправді? Що там ховається? Що там може сховатися? Важко утримати баланс між
щоб бути якусь таку, бути в ейфорії, що я от спасенний, я от 20 років в церкві ходжу, мені вже нічого, я вже повністю, нічого мені не загрожує, ніякі спокуси, ніякі гріхи. І не впасти в розпач, коли в собі знайдеш щось недобре. Треба знайти завжди баланс. Ви пам'ятаєте, в притчах Соломона написано такі досить цікаві і не дуже зрозумілі слова. 24 розділ, це притча Соломона, 24 розділ, 16 вірш. Бо 7 разів упаде праведник і встане, а нечистиві падуть і в погибель. Хочеться задумати, це взагалі як? А яка тоді різниця між праведником і нечистивим? Так падає той і той. Яка ж тоді різниця? А різниця до відношення до цього падіння. Падають всі люди, але праведник робить правильні висновки з цього падіння. Правильні висновки з цього падіння. Чому він пав? Він починає робити висновки. Чому? Як то кажеться, заглядає в глибини своєї душі. Був такий російський письменник-драматург Антон Павлович Чехов. Хоча він, до речі, родом з Таганрога, і в нього українські коріння, він сам про це говорив, навіть знав українську мову і співав українських пісень. Але ладно, вважається він російським драматургом і письменником. Він сказав дуже відому всім фразу, що він вичавлював себе раба по краплинці. Оце життя, він по краплинці вичавлював себе раба. Це досить важка робота. Так от, знаєте, вона нам теж підходить, брати і сестри. Тому що, пам'ятаєте, в теж Євангелії від Івана, 8 розділ, 32 вірш, написано, пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. Пізнання істини. В смислі пізнання Слова Божого. А робить вільним в смислі чого? Вільним робить від гріха. Правда? Так от, коли людина пізнає істину, вона починає робити висновки. А де це все взялося в мене? Чому воно взялося? Як це сталося? Коли людина ходить у світі, ходить в гріху, вона слухає своїх емоцій і робить так, як їй підказують її емоції. Потім вона приходить до церкви, слухає Слово Боже, пізнає, як написано, істину. Тобто в контексті Слова Божого пізнає істину. І що, брати і сестри, вона зразу переключається, робиться праведником? Так, знаєте, такого тумблера немає в людини, щоб переключилося. Людина приходить, вона пізнає істину, але вона, наприклад, умовно я беру якийсь, вона людина така лиха в своїх словах, різка. І їй щось не подобається, вона може наговорити, образити. Ну, така людина експресійна, знаєте. І вона прийшла до церкви, і їй пояснюють, що так недобре робити. Вона починає пізнавати істину. Вона що, зразу перестала бути такою гострою і лихою на язик? Ні. Знову якась пішла до неї провокація, їй не сподобалося. Вона знову щось наговорила. А вона після цього задумалася. Тому що вона пізнає істину. Вона про це задумалася. А чому це я так зробив? Я не маю так робити. Слідуючий раз. Знову провокація. Знову людина починає щось виговорювати. Але вона осікається. Вона не договорює до кінця. Тому що совість, істина пробуждає в ній совість всередині. І совість їй каже, почекай, ти що не знаєш? Так не можна. Вона починає себе притормажувати. І так крок за кроком людина пізнає істину, і істина робить її вільною від гріха. Так як Чехов видавлював себе раба, так і ми видавлюємо по каплі свій гріх. Оце така технологія, сучасною мовою говорити, пізнання істини і позбавлення від гріха. Але для цього треба заглянути в глибини свого єства і витягнути звідти все, що притаєне, все, що приховане. Воно сховано, прикопане, заховане. Наостаток я би хотів прочитати, знову ж, перше послання апостола Івана, перший розділ, це п'ятий вірш. Прекрасні слова, які кожному у нас нас підтримують в цьому довгому шляху боротьби з гріхом, з спокусами, з похотями, з страстями, які втомлюють кожну людину. Втомлюють.
І тут прекрасні слова підтримки. І ось благовістя, яке ми чули від нього і звіщаємо вам. Брати і сестри, це благовістя. Бог є світло, і нема в ньому ніякої темряви. Коли ж ми кажемо, що маємо єднання з ним, а ходимо у темряві, то ми неправду говоримо і не творимо істини. Коли ж ходимо у світлі, подібно до того, як він у світлі, то маємо єднання один з одним. І кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає нас від усякого гріха. Алілуя! Восьмий вірш. Якщо кажемо, що не маємо гріха, обманюємо самих себе, і правди немає в нас. Коли сповідуємо гріхи наші, то він, будучи вірним і праведним, простить нам гріхи наші і очистить нас від усякої неправди. Коли кажемо, що ми не зрішили, то представляємо його неправдомовним, і слова його немає в нас. Дивіться, це те саме, що я говорив. Не треба впадати розпач. На жаль, ми всі знаходимося в тілі Адама. То, що брат пастор говорив на початку зібрані. І всі ці страсті, похоття, цих три біча, цих три змії, які кусають похоть плоті, похоть очей, гордість життєва, кусають боляче і намагаються нас знищити. Але не треба впадати в розпач, тому що є кров Ісуса Христа. Апостол Іван каже про це. Не впадайте в розпач. Не впадайте в ілюзії і ейфорії, що ви безгрішні. Але не впадайте в розпач, коли ви знайшли в собі гріх. Тому що кров Ісуса Христа очищає. Але треба зробити правильні висновки. Треба пізнати істину. І істина зробить вас вільними. А істина в Слові Божому. Якби ці три бічі нас не лякали, якби вони нас не хлістали в цьому житті, як би було нам не боляче, як би було нам не неприємно, брати і сестри, у нас є, хто за нас заступиться. Ми можемо один за одного заступатися, ми один одному можемо допомагати. І це так треба робити. Так треба робити, заступатися за свого ближнього. Так треба. Але найбільше той, хто ніколи не зрадить, хто ніколи не налякається, хто ніколи не відступиться, якщо ти будеш сповідати те, що написано, дотримуватися науки Божої, то ніякі бічі, ніякі спокуси тебе не одоліють. І так буде з нами. Амінь. Будемо молитися.